Закарпаття – чудовий край, де є все для життя, то чому ж закарпатці залишають свої домівки і їдуть у пошуках кращого, більшого заробітку? З цього почав промову голова Закарпатської ОДА Олексій Петров. Бо Бог не обирає нам місцеву владу, міських голів, депутатів сільських, селищних рад. Ми самі вибираємо їх. І я маю глибоке перечуття того, що саме ці вибори є доленосними для країни і є визначальними для Закарпаття. Команду фахівців та менеджерів, які йдуть на місцеві вибори 25 жовтня, від партії «Слуга народу» представили краянам. Не боятися і не красти. Це був основний лозунг тих, хто їхав будувати з Закарпаття, з Праги. І я підтримую виступ голови адміністрації і хочу сказати, діти наших чиновників не будуть начальниками наших дітей. Слава Україні! Ми повинні його в цьому підтримати. Тільки разом ми сила і разом ми переможемо. Наша команда зробить все для того, щоб ці вибори для історії Закарпаття відбулися чесно, без підкупу, без фальсифікації і без тих моментів, на які привикли наші політичні еліти. Команда президента готова до викликів, що стоять перед Закарпаттям. Перш за все, це зміна територіального устрою держави, що веде до змін принципів функціонування органів влади. З 2015 по 2019 рік Закарпаття перебувало на останніх позиціях децентралізаційної реформи. Нинішня влада за рік зробила більше, ніж за попередні 4 роки минула влада, тому що зроблений субрегіональний рівень місцевого самоврядування, власне, де 6 районів із 13 – це найвищий показник в Україні. Ми отримали 64 об'єднані територіальні громади, кожна з яких є спроможна не менше, як за середнім рівнем. Я був один серед тих, як Лукша сказав, хто привіз труну і поховав децентралізацію в Закарпатті, коли нас не хотіли затверджувати, коли нам не хотіли допомагати, а саме головне – не хотіли виконувати закон про децентралізацію в Україні. Я дякую команді президента, я дякую команді «Слуги народу», що ця мрія закарпатців, органів місцевого самоврядування була здійснена. Досить було розбалансовувати владу. Досить, коли формували владу за принципом квот. Зараз ми всі відчуваємо, що провладна більшість у Верховній Раді зламала такі явища. Ми зробили багато за один рік, що вже не буде 450 народних депутатів. Уже буде 300 і немає, в принципі, недоторканості у парламентарів. Ми налагоджуємо зв'язок з місцевими громадами. У нас була всього-навсього надія на краще майбутнє для України. В 2019-му надія перемогла страх.